Це Андрій Сервіра, підприємець та власник піцерії First Wave. Навчався на перекладача, тож із мовами знайомий добре, з українською тим більше. Я навчаю свою дитину російській і українській, і англійській мові. В 4 роки він володіє досить непогано всіми трьома мовами, але на роботі, якщо я спілкуюся з гостями, в ефірах, як зараз, в соцмережах і так далі, в бізнесі, в цілому, взагалі, у всьому бізнесі, я використовую виключно українську мову. Тому що таким чином я роблю вклад в розвиток української мови в Дніпрі, а Дніпро, як відомо, дуже російськомовне місто, так само, як і більшість міст на сході України, на жаль. Це нормально, бізнес має функціонувати українською мовою в Україні, тому що Україна – українська мова, Франція – французька мова. На перекладача навчався у Києві. Пригадує, тоді української було менше, а на україномовних могли дивитися скоса. А ще шуткували, оце люки там приїхали. Ніхто не розмовляв, навіть ті, хто приїжджали україномовні, в мене в інституті вчилися, навчалися, вони все одно переходили на російську потім згодом, бо їм було некомфортно розмовляти українською мовою, тому що там всі там, ну, ці там Бомонт, Київський університетський на них косились. Андрій розповідає, розуміння важливості української мови прийшло після початку війни на Донбасі, бо мова – це питання національної безпеки. Якби Україна спілкувалася повністю там на 99% українською в 2014 році, то не було б ніякої війни, тому що, ну, більшість би населення не зрозуміло взагалі, чого вони там хочуть, ці росіяни, да, зі своїм язиком. Да. Для мене важливо, щоб наша держава прийшла згодом, от, наприклад, молоде покоління, мій син, коли виріс, коли йому виповнився вже 18, він стане повнолітнім, навколо нього всі розмовляли вже українською. Його однолітки, я маю на увазі. Андрій Сервіра вже 4 роки працює в ресторанному бізнесі. З першого дня роботи його заклад україномовний. Я, ну, не відчуваю ніяких проблем з цим. Це не важко взагалі. Це нормально в Україні використовувати українську мову. Єдине, що треба робити офіціантам, це вітатися українською мовою. Все. Якщо далі людина каже, можна російською, звичайно, може приходити на російську мову. У Дніпрі є чимало закладів, яких за замовчуванням обслуговують клієнтів російською мовою. Відтепер, після набуття чинності окремих норм мовного закону, обслуговування та надання інформації відбувається українською. Підприємець Андрій заспокоює, проблем у працівників закладів з цим не має виникати, адже для цих задач потрібен базовий рівень знання мови. Єдине, що їм потрібно, це просто зібрати своїх там робітників і сказати, все, ми обслуговуємо українською мовою. Хто не хоче обслуговувати українською мовою принципово, да, ну, для когось це, не знаю, релігія не дозволяє, ну, будь ласка, в нас ця людина працювати не буде, шукайте там заклад, де не обслуговують українською мовою взагалі, або йти там на Росію там, і влаштовуватись на роботу там. Владислав Яценко, Дар'я Візір, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.